Запрошую. Садочок розрахований на 140 місць. Скільки у вас дітей? 160 діток. Функціонує 6 груп. Є програма розвитку дошкільної освіти на нашої громади. Територія садка розбудовується надзвичайно. І цілі мікрорайони, вибачте, з'являються, багато молодих сімей, і відповідно є потреба в дошкіллі. В садку створені всі необхідні умови. Я вас запрошую оглянути нашу залу музичну, будь ласка. Проходять свята, рамки, розвали. Відпочинок палення в п'ятницю. І тільки о 4-й годині включимо, і до 8-ї ранку вже все буде відповідатися. Ми пробували працювати, регулювати курсову температуру, відмовилися від цієї ідеї, встановили стану температуру 60-65 градусів, поміняли повністю систему опалення, кожна батарея регулюється. Фактично в дитячому садочку температурний режим стабілізувався, нормалізувався, і ми цілком задоволені. Тут у нас тут є хореографії, тут все фізичне виховання дітей здійснюється. Світло, як простора. А тут залишили землю, повинні ще там один дитячий садочок збудувати, а тут ще дві групи дому будувати. Ось вона наша ромашка. Діти мають все необхідне для розвитку, для виховання, для здобуття дошкільної освіти. Ми розпочали децентралізацію у 2014 році. Що таке децентралізація? Це право людей керувати на своїй території. І це право людей обирати найкращих менеджерів на своїй території. Супротив іде з боку адміністрації. І я тут стою чітко на тих позиціях, які були задекларовані ще при прийнятті Конституції у першому читанні. Місцеві державні адміністрації повинні бути ліквідовані, на їх місце повинна прийти префектура. Об'єднані територіальні громади є основою самоврядування в Україні. Тому 30% ми вже об'єднали, ще 70% повинні бути об'єднані до 2020 року. Що в 2020 році вже на новій основі, на підставі нового виборчого законодавства були проведені вибори по всій Україні у всіх об'єднаних територіальних громадах. Напевно, треба сказати, що дана реформа є однією з найуспішніших в Україні. Адже сьогодні сільські ради мають фінансовий потенціал. Наша громада фактично молода, є їй один рік. Але на сьогоднішній день вже в розвиток нашої інфраструктури за цей рік вкладено більше 30 мільйонів гривень. Це ремонти і шкіл, і водопроводів, і будівництво доріг, ремонт доріг, вуличне освітлення. Тобто те, що потрібно людям. А для цього розроблена стратегія, перспективний план розвитку сільської ради, якого ми стараємось і дотриматись. Я вважаю, що нам в жодному випадку треба не зупинятися. Цей процес, я вважаю, теж однією з найуспішніших реформ після Майдану. Ми її не маємо права зупинити. Це головне. Я рада була найкраща. Діткам вітаю. Щастить.